Вітаю вас у прес-центрі «Нової доби». Мене звати Очеретяна Тетяна, головний редактор цього видання. Вчора у нас відбулася прес-конференція, на якій громадська мережа «Опора» розвітувалася про те, як учні 11 класів склали ЗНО в цьому році. Серед них дуже багато і позитивних моментів, і те, як дійсно Черкащині чим пишатися. Але от 17% дітей, бо було проведено опитування, ще не визначилися з тим, яку вони професію беруть і куди вони підуть в майбутньому. От я думаю, що для батьків цих 17% це дуже хороша буде сьогодні інформація. Але і для інших всіх, особливо тих, хто проживає на теренах Черкащини, дітей, батьків, абітурієнтів і просто тих, хто в майбутньому ще не визначився своєю професією, сьогоднішній захід буде дуже корисний, інформативний і насичений багатьма такими цікавими моментами. Я б хотіла запропонувати такий формат нашої зустрічі. У нас 5 спікерів. Я думаю, що розпочнемо і дамо слово із керівника ради ректорів, із Олександра Володимировича Черевка. Можливо, якісь є відмінності від попередніх років. Чим ваш університет, ваш навчальний заклад відрізняється від інших? Ваші родзинки, ваші перлини? Ну, я думаю, у колег будуть запитання, то потім уже кожен з вас 3-5 хвилин, і потім переходимо до запитань журналістів. Будь ласка, Олександр Володимирович Черевко, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Я вітаю у цій залі всіх представників засобів масової інформації. Дякую редакції «Нової доби» за таку надану можливість нам всім зустрітися із засобами масової інформації. Ви знаєте, що для абітурієнтів 11 липня стартує вступна кампанія, тому що для всіх нас, моїх колег, вона починається, по суті, 2 вересня щорічно. Це річна робота. Ми нещодавно, як Рада ректорів 1, 2 і 3, 4 рівня акредитації, збиралися в Умані у Національному університеті садівництва, де обговорили особливості нашої вступної кампанії цього року, домовилися про певну співпрацю по тим загальним проблемам, які перед нами постають. І, звичайно, це перше питання, яке виникає, це, звичайно, кількість абітурієнтів. І ми бачимо, що якщо в цілому по Україні, наприклад, брати 2006 рік 485 тисяч абітурієнтів, то 2016 рік – це 210 тисяч абітурієнтів. Тобто зменшення на 275 тисяч. Якщо брати нашу область, відповідно, 2006 рік – 14,5 тисяч, цей рік ми маємо випускників з наших шкіл 6,5 тисяч випускників. Це на 8 тисяч менше. Відповідно, ця ситуація говорить про те, що нам треба діяти по деяких питаннях толерантно і забезпечуючи спільний інтерес в тому, щоб наші випускники, наші абітурієнти залишились навчатись на теренах Черкаської області. Хоча, звичайно, сьогодні світ демократичний, світ інтегрований, відкритий, і кожен має право навчатись, де йому бачиться можливим. В той же час, оскільки ми відповідальні за галузь освіти саме в Черкаській області, ми домовились працювати спільно у цьому напрямку. Якщо говорити за особливості цієї вступної кампанії, то перше, на що б я наголосив, це, звичайно, пріоритетність навчання, тому що кожний студент має, кожний абітурієнт має право подавати 15 заяв на 5 спеціальностей, але він вказує пріоритет. І, звичайно, якщо ми в своєму колі, то ми говоримо, пріоритет номер 1 – це Черкаський національний, а в цьому колі я можу сказати, що наш пріоритет – це черкаські вузи.
Тому що наші вузи достатньо непогано виглядають в загальному рейтингу. Практично, якщо подивитись динаміку, то і Черкаський національний, і Черкаський технологічний, і всі інші покращили свої рейтинги. Я думаю, що якщо будуть запитання, то кожний про це прозвітує. Інша новина, яка це прийом через електронну базу. Тому, безумовно, тут треба в першу чергу вміти це робити. І кожна приймальна комісія уже створила і при приймальній комісії відповідний центр приймання електронних заяв. От ця особливість. І третя особливість – це, звичайно, державне замовлення. Це стосується державних вузів, за які, звичайно, всі переживають і всі йде певна якби боротьба. Але тут, ну, я б сказав, що в цілому Міністерство освіти поступило по-державному, тобто державне замовлення розподіляється не між вузами, а між студентами. І якщо чим більше студентів покажуть пріоритет того чи іншого вуза, туди і піде, якщо будуть певно високі бали, туди і піде державне замовлення. Оце я б сказав, що три таких особливості. Ну і ще, що немає там цільового прийому, там чи позаконкурсного прийому, виділяються квоти. І квоти виділяє, робить сам для себе університет. От наш університет, там, скажімо, 10%, і відповідно є перелік, перелік абітурієнтів, по яким параметрам вони можуть піти по цим квотам. Безумовно, це все, що стосується воїнів АТО. Тобто це... Значить, всі, хто звільнений після 30 листопада 2015 року, це хто отримав інваліди, там певні поранення. Це стосується і, звичайно, і учасників Революції Гідності, якщо вони отримали якісь загрози здоров'ю своєму, і це підтверджується. Це, звичайно, і учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, відповідно, якщо вони отримали якісь наслідки від цього. Ну, власне, є цей перелік тих абітурієнтів, які йдуть по квотам. Оце, власне кажучи, такі новини. Що стосується в цілому державного замовлення, то, зважаючи на зменшення кількості випускників, не можна говорити, що воно фізично воно зменшено, але воно, якщо говорити паралельно, то воно зменшилось менше, ніж зменшилось кількість випускників. Тому говорити за те, що держава там скоротила державне замовлення, вона його не скоротила. От. І в цілому десь 91 тисяча, здається, виділяється по державі на місці, на державне замовлення. От. А якщо брати 2010 рік, то це 140 тисяч. Тобто, бачите, яка різниця цифр? Тобто 485 тисяч і 210 тисяч випускників, я маю в виду в цілому по країні. За 10 років різниця. І 140 тисяч, і 91 тисяча місць державного замовлення. Тобто, якщо брати відносно, відсотково, то зменшення державного замовлення з боку держави немає. Оце, я б сказав, основні такі новини, які є по вступній кампанії. Новий напрямок в нашій роботі – це іноземні студенти, і також тут іде робота. Хочу сказати, що Черкаський національний університет за останній рік суттєво покращив рейтинги своєї діяльності. Так, у
загальному рейтингу університетів ми із посідаємо 117 місце, а по рейтингу Scopus ми посідаємо 21 місце зі 128 університетів. Тобто це, ну, для нас це кращі місця, і ми суттєво просунули за останній рік. Що хотів би ще додати, що в нас також, і я переконаний, у кожному університеті діє програма подвійного диплому, і сьогодні наші студенти можуть, навчаючись у нас, спокійно, наприклад, навчатися в Польщі. У нас заключені відповідні угоди. От, проблема в ціні, тому що курс національної валюти змінився, і нашим студентам стало дещо важче, тому що, відповідно, ціна збільшилась втричі. От. Але ці програми діють. Хочу сказати, що в нас активно діють наукові школи, Центр молодіжних інновацій. Наші два відомі науковці – це Мінаєв Борис Пилипович і Гусак Андрій Михайлович. Вони входять у сотню цитованих у Європі. І, власне кажучи, коли я з ними зустрічаюся, вони говорять, що нас за кордоном краще знають, ніж в Україні. Ну, на жаль, в Україні сьогодні такі часи, що наука фінансується недостатньо, і тут, як кажуть, ні, де правди діти. Але в нас діють ці наукові школи, і, звичайно, приносять гранти, грантові програми, їх у нас декілька, і це підвищує наші загальні рейтинги. Тобто університет національний діє, розвивається і впевнено, як кажуть, дивиться в майбутнє. Ректори є провайдери реформи у реформи вищої освіти. Ну і це дійсно так, це наш обов'язок. Звичайно, є питання, так як за її визначення 50% ще до нормативної бази, а 50% до самих вузів, що десь ми, можливо, консервативно ще впроваджуємо переваги нового закону. От. В той же час, виступаючи, я переконаний, мої колеги це розділяють, що освіта вкрай недостатньо фінансується. Тобто, що фінансується державному вузу? Звичайно, фінансується державне замовлення, яке зробив в рік для нас, наприклад, чи для когось іншого, все ж таки зменшується. От, і об'єктивно, і суб'єктивно, можливо. От, фінансуються там діти-сироти, фінансується стипендія і фінансуються комунальні витрати. Якісь витрати щодо розвитку, щодо наукових розробок. От, знаєте, в мене нема заздрощів, але я був от у Азербайджані, зустрічався з Бакинським Слов'янським університетом, з міністром освіти Азербайджана і з Бакинським державним університетом. От вони хваляться, ось наше останнє придбання. Значить, Бакинський державний університет, 20 тисяч студентів, останнє придбання. Значить, мікроскоп 1 200 000 доларів коштує. Тобто там сучасні розробки фізики, хімії, замовлення міжнародні. Звичайно, цього, хоча у нас достатньо сильний людський потенціал у кожному із тут присутніх вузів, але відсутність фінансування, особливо дослідних робіт, наукових робіт, там, скажімо, у нас є Інститут природничих наук, екологічної всієї проблематики, це звужує як наші можливості, так і нашу корисність. От. Тому ми, безумовно, маємо ставити всі питання, теми і фінансування напрямків. Тому що відповідь є одна – вчитися заробляти гроші, грантові програми там, і таке інше.
Але я переконаний, що без науку не можна зробити тільки на тому, як хто подасть. Розумієте, треба, щоб було фінансування. От, власне, це є основною проблемою державних вузів. Ну і, звичайно, не можна говорити про те, зважаючи на ту статистику, яку я проводив з випускниками, і певні тенденції, що, безумовно, міністр освіти і науки ставить питання усунення там дубляжу. Ну, от якщо вуз технологічний, він, от, як ми вже почули, готує технічному напрямку. Ми вуз класичний, готуємо широкий напрямок там, від педагогів до юристів. От, вуз, кожен вуз має свою направленість. Тобто, очевидно, тема спеціалізації встане, можливо, на наступний рік, тому що цей рік тільки проговорили, але поки що залишили так, як є. І, безумовно, тема можливої регіоналізації, але треба, щоб спокійно до цього ставились, тому що ніхто ні батогом, ні налигачем, нікого, ні до кого тягнути не буде і не збирається. І це хорошо розуміють і говорять про це в міністерстві, і міністр про це говорить. Тому що це процедура, яка в кінцевому варіанті приймається постановою Кабінету міністрів. Тому ми, до речі, на Раді ректорів домовилися, що ми не повинні бігти впереді оце підводи і голосувати, що щось там вже пропало. Спокійно працюємо, підтримуємо один одному, тому що в нас сьогодні виплив загальний от, регіональний інтерес. Це те, щоб наш випускник, наш абітурієнт, остався максимально на нашій території. І тут теж є питання, яке в цьому році як пробний камінь, те, що ми говорили, що є така тенденція, і це дійсно так, що більшість можуть у столичні вузи, але освіта конституційна, вона має територіально мати однакові умови, однакове фінансування і однакові можливості. От. Зрозуміло, що чисто так, в такому психологічному плані всім хочеться попасти туди, де найкраще. От. Але треба враховувати, що є різні можливості у людей і можливості держави. Тому треба створювати, як кажуть, однаковий конкурентний старт. І в цьому плані оце, цей пробний камінь цього року ми потім будемо давати, там, якщо піде сильний крен, то певні свої зауваження і все. Тому що, ну, зрозуміло, що Київ – це наша столиця, все, але, так, образно кажучи, з Києва і так вже масло капає, машину не буде поставити. От. А треба розвиватись регіонально, не забуваючи за наші глибокі глибини і села, і містечка, і наш обласний центр, і так далі. Тому оце три основних таких проблемних питання. Це, звичайно, те, що я сказав, що фінансування, спеціалізація і перспектива нашого розвитку. Це теж нас хвилює, і ми в своєму полі, звичайно, обговорюємо це питання.